Царство павуків птахоїдів знаходиться у звичайній однокімнатній квартирі. Півтори стіни заставлені тераріуми, в яких живуть, поживають восьмилапи членистоногі. Серед величезної кількості павуків більш ніж 150 осіб на стандартних 33 метрах однокімнатної квартири. Тут проживають такі цікаві екземпляри, як індійський орнаментальний павук або Пилацетерія орната, а також звичайні для фахівців та прийнятні для новачків біловолосковий курчавий птахоїд та мексиканський червоноколінний. Останній, до речі, приваблює не тільки тим, що практично не кусається та найменш токсичний, але і тим, що це яскраве та помітне створіння, що стане справжньою прикрасою дому. Сімейство павуків-птахоїдів налічує близько 900 видів. Вони населяють переважно зону лісів та степів американського, африканського, азіатського континентів, а також Австралію і Південну Європу. Це, як правило, крупні, ефектні, але токсичні павуки. Утримувати їх у неволі почали зовсім недавно, приблизно з початку 80-х років 20-го століття. Що стосується історії цих тварин, можна сказати, що павуки-птахоїди населяли сушу мільйони років тому. Ймовірно, ще задовго до того, як з'явилися динозаври. Проте дуже мало відомо про їх первісну історію. Справа в тому, що на відміну від хребетних тварин, павуки не мають внутрішнього скелету, і його сліди просто не могли зберегтися у різних скам'янілостях. Тому вчені і досі ведуть кропіткі дослідження. Ймовірно, ранні форми були нірними копаючими видами, як і більшість сучасних павуків-птахоїдів. Та й взагалі, за способом життя усіх птахоїдів можна умовно розділити на дві великі групи – наземних, тобто таких, що мешкають у лісовій підстилці або норах, та тих, що живуть на деревах. Усі птахоїди ведуть нічний спосіб життя, проводячи світловий день у норах, які зазвичай риють самі. У неволі усі павуки вимагають установки укриттів, хоча окремі види можуть жити відкрито. Тривалість життя павуків-птахоїдів від декількох років до декількох десятків років. Це залежить від конкретного виду. Тераріум, у якому живе павук-птахоїд, має відповідати певним вимогам. По-перше, він має бути досить просторим, вертикального типу для тих, що живуть на деревах, і горизонтального для наземних павуків. Додаткова умова – відповідна житлова поверхня повинна бути не менше двох довжин максимального розмаху ніг павука. З іншого боку, абсолютно недоцільно утримувати птахоїда і в дуже великих ємностях. Це головна помилка новачків, оскільки у такому разі виникають непотрібні проблеми як з підтримкою постійного режиму вологості і температури, так і з виявленням павуками харчових об'єктів, як кажуть фахівці. А ще професіонали-заводники рекомендують заводити спершу відносно недорогих, витривалих і слухняних павуків. Серед величезної кількості видів птахоїдів є декілька з потенційно шкідливою, можна сказати, небезпечною отрутою. Але найголовніше те, що серед павуків-птахоїдів немає смертельних видів. Це аксіома, і саме тому усі чутки про ворожість цих істот дуже сильно перебільшені. Отже, не хвилюйтеся, і якщо павуки вам до вподоби, сміливо придбайте собі восьмилапого улюбленця. А про деякі особливості певних видів павуків ми розповімо вам у наступній передачі.